Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! З вами весняно-березняний синоптикет. Нумо знайомитися з погодою на 3 березня. Погоду знайомся – це глядачі. Глядачі знайомтеся – це погода. А тепер серйозно. В середу у Дніпрі термометр буде показувати від 0 до плюс 3. Відчувати будемо як 2-5 нижче нуля. Атмосферний тиск залишається високим. Вітер північно-західний – від 10 до 13 метрів на секунду. Вранці і ввечері дуже висока вологість, а все через опади. Дощик буде хоч і невеликий, але впевнений. На півдні нашого регіону, в Марганці та Нікополі, 1-5 градусів тепла. Відчувається як 0-3. Тиск атмосфери нижчим не стає. День переважно хмарний, з невеликими проясненнями. Рано вранці очікуйте невеликий дощик. Жовті води і Кривий Ріг. Ваша середа хмарна з проясненнями. Вдосвіта водні процедури за допомогою дощу. Температура повітря від 0 до плюс 5. За відчуттям – від мінус 4 до плюс 1. Атмосферний тиск залишається високим. Доведеться потерпіти. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. І у вас 3 березня ранковий душ. На початку дня дуже висока вологість. День переважно хмарний. Температура повітря від плюс 1,5 вище 0 на градуснику. І від мінус 3 до плюс 1 за відчуттями. Наші предки з 3 березня мали цікаве свято – День пташки-вівсянки. Язичники присвячували його богу сонця Ярилу. А символом початку весни призначали саме вівсянку. Вона є провісницею тепла. Господині пекли пиріжки і печиво з борошна, як неважко здогадатися, вівсяного. Випічкою пригощали друзів і рідних, а також розкладали печиво на подвір'ї для пташок. А як впізнати вівсянку? За яскравим золотисто-жовтим оперенням на грудях і голові. Пісня в неї не голосна, але дуже мелодійна. Те, що треба для перших днів весни. Далі буде! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!